Що не так з телемарафоном? Що краще, ЗМІ державні чи олігархічні? Як українські ТБ-канали відпрацьовували 30 років політичні замовлення? І що з цим усім робити? Сьогодні у відео пропоную торкнутися не дуже хайпової теми, а саме історію українського телебачення. Будемо розглядати не розважальні шоу, а як канали змінювали власників, як держава та різні президенти тиснули на канали, цензурували їх, і як канали мочили політичних опонентів. Зазвичай в мене на Ютубі збирають багато переглядів біографії про дуже суперечливих постатей, але зараз тема більш серйозна. Тому чекаю на вашу підтримку, вподобайку. Ну і а вже ж найголовніше – це перегляд відео від початку і до кінця. Це дуже сильно просуває ролик у рекомендаціях. А взагалі такі експерименти в темах я можу робити завдяки своїм спонсорам з Патреону та BuyMeACoffee. Можете підтримати мене там теж і отримати ранній доступ до відео за будь-який рівень підписки. Ну а якщо хочете задонатити, то пропоную вам мій мерч. Є ось такі ось футболки з принтами або новий хіт – рожева шапочка на честь образ від пані Фаріон. Це существо у рожевій кепці. Основна ідея цього существа в рожевій кепочці. Существо в рожевій шапочці. Для существа в рожевій кепочці. Существо у рожевій шапочці. А, я забула. Рожева шапочка. Рожева шапочка. Рожева кепочка чи шапочка? Далі, що ще там рожева шапочка розповідала? Того, що рожева шапочка залізла до правди. Знайшла рожева шапочка, правда? Молодець, рожева шапочка. Купляйте, підтримуйте канал, а 20% з кожної проданої бейсболки буду відправляти на фонд «Повернись живим» і звітувати про це у Телеграмі, на який теж необхідно підписатися. Ну а поки що не затягуємо процес і давайте вже нарешті починати. Щоб нам розібратися у тому, як був поділений медіаринок у нульові та десяті, треба вже ж почати з самого початку, щоб краще розумітися на умовах, у яких телебачення взагалі в Україні існувало, щоб відслідкувати увесь шлях. Українське телебачення розпочало своє віщання ще у другій половині 20-го століття, але за часів Радянського Союзу вітчизняне ТБ функціонувало в рамках системи централізованого контролю з боку Москви. Першим кроком у розвитку телебачення в Україні було створення студії «Київська філія Союзного радіо» в 51-му році. А у 56-му році розпочався регулярний ефір телепрограм українською мовою під назвою «Перше програмне мовлення». Протягом наступних десятиліть розвиток українського телебачення був обмежений політичними рамками та цензурою. До 91-го року новини були централізованими, а розважальних шоу майже тоді не було. Де основною задачею було розповідати з голубих екранів про те, як в Союзі добре живеться, які надої, урожаї і як партія усе робить правильно. Також в ті часи віщання було не цілодобовим, тому й обмежувалося вістями і вечірньою казочкою для дітей. І мови про таке явище, як політична журналістика, в ті часи просто не могло бути. Тим паче говорити про якісь опозиційні телеканали чи загалом про опозицію сенсу немає. Телебачення підпорядковувалося партії і Москві. Усі ініціативи на місцях жорстко контролювалися, а головне – каралися. Реальний розвиток українського телебачення почався після проголошення незалежності. Тому що телебачення навіть у часи перебудови і під час поступового занепаду Совка у 90-ті і 91-му році все ще підпорядковуються Москві. Тому кадри з проголошенням незалежності 24 серпня 91-го року, на яких Чорновіл заносив прапор в Верховну Раду і підняття прапора над Майданом Незалежності, українці побачили лише через кілька днів. Замість новин про путч і проголошення незалежності по телеканалах крутили балет. А люди дізнавалися у дальніх куточках країни про події з затримкою у кілька днів. І все це було лише у вигляді чуток. Зміни національної політики в Україні після отримання незалежності в 91-му році призвели й до значних змін у телевізійній сфері. У 92-му році було створено Національну телекомпанію України, яка стала національним публічним оператором. Тобто тепер телевізійний центр знаходився не в Москві, а у нас в Києві. А якщо ви шукаєте хостинг для свого сайту чи сайту вашого клієнта, то найкращий варіант буде хостинг від Hostik.ua. Їх дата-центри точно не знаходяться у Москві, а
розташовані у Львові та Роттердамі. Тому що це наша українська компанія, з якою я теж стикався, працюючи на фрилансі. І тому можу радити хостинг від щирого серця. Бо в них стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності. А стабільність – це дуже важлива річ у цьому питанні. А найголовніше, як на мене, це дуже компетентна служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання будь-якої складності та дбайливо стежить за безперебійною роботою сайтів. Ну і бонусом, а вже ж приємним, є те, що на серверах Hostik.ua немає клієнтів країн-окупантів. Тому на крові ніхто не заробляє, а навпаки, Hostik активно допомагає армії. Наприклад, ви можете обрати спеціальний тарифний план «Паляниця». І частина грошей з цієї підписки на сервіс піде на благодійні фонди, які допомагають як цивільним, так і військовим. Посилання залишаю на Hostik тут в описі та закріпленому коментарі. І ще важливо, з моїм промокодом NOVO50 знижка цілих 50% при замовленні віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Тож користуйтеся таким бонусом від мене. І пам'ятайте, що хостинг – це Hostik. Зміни в політичній системі та перехід до демократії сприяли появі багатьох нових медіаорганізацій та видань, які активно висвітлювали політичні події в країні. А тотальна цензура нарешті зникла. Взагалі телебачення за часів Кравчука вважають золотим часом. Не було цензури, олігархи ще не встигли між собою поділити телеканали, медіахолдинги тільки почали створюватися. В Україну почали приїздити іноземні журналісти, громадські організації, створювалися філії, наприклад, BBC. Також і нові канали з'являлися на гроші західних партнерів та організацій. Наприклад, за допомогою комунікаційної фірми StoryForce Communications було відкрито телеканал ICTV, який вже з 92-го року почав випускати свої передачі власного виробництва, що важливо. Тому що тоді саме українського контенту було ще мало, особливо серед новинної та політичної журналістики. Бо наші телевізійники мусили все починати з нуля. Вчитися робити якісні новини та політичні ток-шоу, не боятися висловлюватися на рахунок політичної еліти та відкрито говорити на різні теми. І доводилося взрощувати власних спеціалістів, тому що центром тяжіння у сфері телебачення до 91-го року була виключно Москва, яка і акумулювала у себе найкращих телевізійників. Але стверджувати, що цензури, ну, зовсім ніякої не було, не можна. Більшість телемовлення належало державі, і держава вже ж цим потроху користалася. Хоча все одно у цьому плані українська журналістика рухалася в правильному напрямку. Але до ідеалу було ще вже ж далеко. І як я і казав, це все одно можна вважати золотим часом без цензури, бо далі буде тільки гірше, як не парадоксально. Ще однією суттєвою проблемою українського ТБ було те, що не дивлячись на проголошення незалежності, сусідня держава ніяк не могла відійти від нас. Чи то ми від них, скоріш, не могли ще відійти. Навіть коли в нас вже були свої телеканали, в українському медіапросторі все одно транслювали ОРТ, РТР і інший московський продукт. Інфраструктура росіян, яка залишалася їм у спадок від Совка, дозволяла розповсюджувати свій сигнал і на територію України, тим паче на прикордонній області. Тому усі 90-ті і нульові цілком було нормально, що після новин українських на якомусь каналі йшли одразу новини російські, чи російські розважальні програми, і багато людей концентрувалися саме на медійній повістці росіян і, живучи в Україні, слідкували за перипетіями політичного життя саме російського. Так само було і в мене вдома. Я в дитинстві часто дивився новини саме російські. Там і картинка була краще, і ведучі ніби цікавіші, ніж у нас. Але поступово це змінювалося, і з зростанням якості українського телебачення російське відходило на другий план. Так, наприклад, в Україні у 94-му році почалися вибори. Це була перша в історії незалежності передвиборча кампанія. 94-й рік можна назвати переломним для українського телебачення. З'являлися перші замовні статті та сюжети. Ну і я вже ж політична реклама. Звичайно, нинішня політична агітація не йде в порівняння з першою серйозною кампанією. Але вона була досить цікава. Кучма як кандидат умовно проросійський і який обіцяв зробити російську другою державною, активно з'являвся та просувався саме на російських каналах та передачах. А Кравчук був на каналах, а вже ж державних частіше. З причин того, що в Україні не було ще конституції і нормального виборчого законодавства, передвиборча агітація тоді й не називалась навіть агітацією, а була ніби просто соціальною рекламою. У якій Кучма, наприклад, наголошував на тому, що Кравчук то пережиток радянщини і ставив на те, що саме молодь має обирати майбутнє країни. На УТ-1 навіть з'явилася соціальна реклама, яка в свій час стала культовою і зараз виглядає, м'яко кажучи, крінжово. Світ має бути таким, як бажаєш ти, молодий, ці слова прості, не зважаючи на перетини та гради, молодь, де голосувати? Молодь, де голосувати? Молодь, де
голосувати. Також не обходилося і без замовних роликів. Зокрема, передвиборчий штаб розповсюджував інформацію про Кравчука і про те, як він співпрацює і співпрацював з КДБ. Щоправда, штаб Леоніда Макаровича говорив приблизно те ж саме і про Кучму. Агенти КДБ досі в нас залишаються одною з головних образ та страшилок. На цих виборах відбулася ще одна значна подія для українського телебачення – дебати у прямому ефірі. Дебати тривали 2 години і наробили багато галасу. Це було вперше в історії України, і вже наступні вибори без них просто не проходили. До речі, що цікаво, на дебатах штабом Кравчука передбачалося, що вони знищать свого опонента Кучму, у якого досвід публічних виступів і умовна харизма були низькі. Але виявилося інакше, і звичайним роботягам він сподобався більше, тому що свій, з заводу. І контроль над державним телебаченням, і природна харизма не дозволили Кравчуку виграти вибори. Настала епоха кучмізму. І як не дивно, одна з перших речей у питанні телебачення, яку провів Кучма, це усунення залишку контролю за українським сигналом з Москви. Тепер російські телеканали мали сплачувати гроші за використання частот, а російське ОРТ зникло з першої кнопки, і на його місце став нарешті державний український УТ-1. А інші два державні телеканали УТ-2 та УТ-3 були приватизовані, як і багато чого ще приватизувалося задля економічних реформ в державі, про що в мене є ось тут детальний випуск на каналі. Так ось, державний УТ-2 дістався студії 1+1, яка була створена російським режисером українського походження Роднянським та американським мільярдером Рональдом Лаудером. Коломойським поки що на плюсах навіть і не пахло, але там мав свою частку Вадим Рабінович, бандюган та майбутній соратник Медведчука по партії ОПЗЖ та іншим сумнівним політичним проєктам. А УТ-3 дістався компанії «Інтер», яку заснував Плужников із СДПУ О Медведчука. Партнером цього каналу був російський ОРТ, тому на Інтері продовжили показувати російські новини і російські розважальні програми. Плюси та Інтер завдяки зайнятим першим кнопкам транслювалися по всій країні, а ось інші канали працювали за допомогою регіональних частот, як, наприклад, вже згаданий ICTV. Також у ці роки з'являється СТБ, який був створений американською громадською організацією, а також у 98-му році з'являється новий канал, який був заснований Альфа-груп російського олігарха Фрідмана, який взагалі-то теж, як і Роднянський, має родинні зв'язки з Україною. Пізніше ці три канали ICTV, Новий та СТБ будуть придбані зятем Кучми Пінчуком. Все задля розподілення медіаринку, бо інші олігархи отримали вплив на Плюси та Інтер. За кожним каналом починають закріплятися прізвища на той момент ще не дуже відомих людей, які невдовзі стануть повноцінними олігархами. Тоді голубі екрани ще не майорили політичними ток-шоу. Це були суто розважальні передачі. Так в етері ICTV з'явилася культова передача «Територія А», яка відкривала для українців багатьох зірок шоу-бізнесу. Також на плюсах з'являються такі шоу, як «Табу» та «Без табу», «Імперія кіно». Феєричному етері увірвався «Підйом» на новому каналі, наприклад. Але не дивлячись на різноманіття розважального контенту, продюсери та власники «Інтеру», наприклад, продовжували транслювати російські шоу, новини та просувати своїх зірок. Тобто зірок російських. «Інтер» був націлений на російськомовну аудиторію та був популярний у російськомовних регіонах країни. І це була досить дивна така картина, коли разом з московським КВНом на телеканалі уживалися україномовні передачі. Тоді чомусь це вважалося нормою. А зараз буде некомерційне повідомлення, яке стосується армії та перемоги. Тому не перемикайте. Хочу вам розказати про таку ініціативу, як «Друк армія». Можливо, ви щось чули вже про те, що на 3D-принтерах ентузіасти друкують різні корисні речі для військових. Від хвостовиків для гранат та мін, щоб вони влучно падали на голови росіян з дронів, так і до медичних різних корисних речей, наприклад, бандажів. Так ось ця платформа та ініціатива пропонує вам стати частинкою такого мурашника, де усі задіяні і роблять корисну справу. Військові роблять замовлення, ці замовлення потрапляють в систему, друкарі бачать замовлення, розподіляють його між собою, друкують, а команда друкармії займається доставкою необхідного в підрозділи, які це замовляли. Якщо ви хочете теж прийняти в цьому участь і допомогти своїм друкарським ресурсам, то долучайтеся до «Друк армії». Якщо у вас навіть немає ще принтера, то можете почитати відповідні навчальні матеріали на сайті, які допоможуть вам достатньо легко стати корисним для фронту, не виходячи з дому. Друге і, мабуть, найголовніше – це те, що якщо ви військовий, якому потрібен якийсь виріб з пластику чи навіть металу, якісь ковпачки для старлінків, перископи і так далі, то ви, зареєструвавшись на платформі, можете дати запит на речі з каталогу або взагалі зв'язатися з підтримкою та замовити щось унікальне. Вам в усьому допоможуть. Ну а
всі інші можуть просто донатити на цю ініціативу. Бо для створення всіх цих речей потрібно дуже багато пластику, який коштує грошей. Команда нічого собі не заробляє, і все, що їм необхідно, це закрити потреби по пластику. Тому замовляти у них вигідно, бо це не так, як щось купляти в барах в інтернеті, які підвищують ціни на прості і важливі речі для фронту у десятки разів. Усі посилання залишаю знизу в описі під відео. Переходьте на платформу, ознайомтеся з варіантами, як ви можете допомогти друг армії, чи вона може допомогти вам. Ну а поки що продовжуємо розповідь. Інші ж канали дивилися на високі рейтинги Інтера і під впливом Москви теж починали переходити на російськомовне віщання, зменшуючи частку україномовного контенту. А що з приводу цензури? Чи зник тиск на ЗМІ? Офіційна державна цензура припинилася, але тиск залишився і реалізовувався новими способами. Вплив держави на ЗМІ тепер здійснювали опосередковано через власників каналу. Яскравий приклад стався у 97-му році. Студія 1+1 призупинила трансляцію після мови, а формат ТСН змінився на короткі відеоогляди. Керівники компанії Роднянський і Ткаченко оголосили, що політичний тиск на ці програми набув такого масштабу, що це стало небезпечним як для компанії, так і для її журналістів. Ткаченко пішов з каналу, але пізніше повернеться на плюси, а зараз і зовсім є міністром культури. Також звільняли редакторів новин на плюсах, наприклад, за те, що вони показували у репортажах Тимошенко, яка була у той час у опозиції до Кучми, членкинею партії Громада Лазаренко, одного з головних конкурентів Кучми на майбутніх виборах. Зрозуміло, що владі медійна підтримка опозиціонерів не дуже то й потрібна. І під час підготовки до президентських виборів 99-го року тиск на ЗМІ зростав. Кучма проводив хитру приватизацію і підприємств, і усіх медіа-активів, зрощуючи клани і змушуючи їх боротися один з одним. А він, як батько, був би арбітром у бійках та суперечках малих дітей, змушуючи їх розповідати про те, що йому особисто потрібно на каналах та у ЗМІ загалом, погрожуючи не дати приватизувати комусь щось цікаве чи погрожуючи щось відібрати – підприємство, пільгу якусь чи щось таке. Канали служили як на користь олігархам і їх ще молодим політсилам, так і допомагали чинній владі. Якщо в 94-му році політичної агітації як такої не було і її називали соціальною рекламою, то у 98-99 роках це вже було повноцінна передвиборча кампанія. З'явилися перші агітаційні ролики, до агітації були залучені зірки шоу-бізнесу, а телеканали були закріплені за окремими кандидатами. До речі, зірки шоу-бізнесу були прямо залучені до кампанії Кучми. А утікачка Лорак навіть записала пісню з зіркою 90-х Лері Вінном. Щоправда, вона була записана російською мовою, орієнтуючись, а вже ж на схід та південь. І пізніше такого контенту буде ставати з роками тільки більше. Також у телеканалів з'явилися свої тарифи для показу передвиборчої агітації. А кандидати, в свою чергу, мали показати звіт, скільки вони на це витратили. За деякими даними, майже 53% передвиборчого фонду було витрачено саме на телевізійні агітації. За цими виборами слідкувала вся країна, телевізор став ледь не єдиним джерелом інформації. Головними конкурентами Кучми могли бути, наприклад, В'ячеслав Чорновіл, але за дивних обставин в березні 99-го він потрапляє в автокатастрофу та гине. Ще один опозиціонер та конкурент Леоніда Даниловича Павло Лазаренко був позбавлений депутатської недоторканності та інкримінували йому справу про заволодіння та розкрадання державних коштів. Ці всі справи невід'ємно пов'язані з виборами 99-го року, адже Чорноволу і Лазаренко пророкували, якщо не перемогу, то точно проблеми і відтягування голосів поспішно українізованого Кучми, якому у другий тур проводили комуніста Симоненка. І в цій многоходовочці, а вже ж допомагало телебачення. Симоненко вийшов в другий тур з діючим президентом, і тут почалася запальна битва за аудиторію. Кучма, як діючий президент, мав великий вплив на телебачення, тому використовував цей інструмент. Зокрема, цей вплив розповсюджувався і на вище згаданий Інтер, який, як ми вже знаємо, був калькою російського ОРТ. Прізвище діючого президента там звучало частіше, ніж його конкурента, і вже ж у позитивному ключі. В ВТР виходило багато агітаційних та проплачених роликів про Леоніда Макаровича і замовні матеріали про
старого Симоненка теж, та його прагнення повернутися до злого Радянського Союзу. Все за канонами передвиборчої кампанії, перегонів 96-го року Єльцина та Зюганова у Росії. А після перемоги Кучми вперше у прямому ефірі буде показана інаугурація нового президента. Коли Кучма очолив країну вдруге, краще в плані цензури не було. Телебачення ставало дедалі більш політизованим і підпорядковувалося президенту та його оточенню. І в інших ЗМІ, друкованих чи навіть перших інтернет-ЗМІ, спостерігалися проблеми. Наприклад, а вже ж відомим є зникнення і вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, який ще у 99-му мав свій часопис на радіо «Перший тур з Георгієм Гонгадзе». Вже тоді він почав накопичувати матеріал про неправомірні збагачення Кучми та його оточенням, після чого почалося переслідування журналіста. Гонгадзе врешті-решт вбили, а Кучма намагався приховати свою причетність до цього. Суспільство та багатьох журналістів ця ситуація, м'яко кажучи, обурювала. І щоб контролювати та впливати на настрої громадян, а також щоб на парламентських виборах другого року блок Кучми за їду отримав більшість, був найнятий такий собі кризис-менеджер в адміністрацію президента – Віктор Медведчук. Медведчук привів на Банкову, окрім своїх однопартійців з партії СДПУО, ще й російських політтехнологів. Ціль всього цього була проста – забезпечити правильне висвітлення дій влади, зменшити кількість опозиційних до неї ЗМІ та журналістів, а також розв'язати проблему ЗМІ, фінансованих за кордону, які, мовляв, створюють владі негативний імідж за межами України. Ну, коротше, працюють на Сороса та американців. І на сцену вийшли так звані темники. СДПУО та Медведчук застосовували такі темники для підконтрольних каналів, а тепер почали поширювати цю практику на всі телеканали країни і на всі ЗМІ загалом. У темниках зазначалося напряму, що можна показувати у новинах, що не слід, як висвітлювати проблемні питання і так далі. Окрім таких записок зі вказівками, розсилалися навіть вже змонтовані матеріали для телепрограм. Журналіст Вахтан Кіпіані, який восени першого року працював у контрольованій СДПУО газеті «Київські відомості» і бачив, як виконуються партійні темники, почав колекціонувати ці документи та зібрав близько 2800 штук за пару років. Ці темники почали утікати в сіть і активно їх публікували журналісти «Української правди». Ось, наприклад, один з них. Основні теми тижня. Участь президента Кучми у Всесвітньому саміті з питань сталого розвитку в Йоханнесбурзі. При висвітленні двосторонніх зустрічей прохання акцентувати увагу на спілкуванні президента з представниками європейської політичної еліти. Зустрічі з лідерами африканських держав прохання висвітлювати в зовнішньоекономічному контексті. За додатковим погодженням. Тобто покажіть, що наш президент не в ізоляції серед західних партнерів, на тлі скандалів із Гонгадзе, кольчугами та інше. Ось, наприклад, теми для висвітлення в недільних телепрограмах. Реакція суспільства та політиків на звернення президента Кучми до українського народу 24 серпня 2002 року. Прохання не акцентувати увагу на ініціативах деяких політиків щодо проведення референдуму про перехід до парламентсько-президентської політичної системи. Прохання не висвітлювати конфлікт Червоненка та Рибачука. Прохання не називати кількість депутатів, які начебто погодилися увійти до парламентської більшості. Прохання, щоб заклики до дружби з нашою Україною з боку політичних сил, які підтримують президента, озвучувалися тільки Тігіпком, а не іншими коментаторами. А ось тут вже намагаються применшити, наприклад, досягнення майбутньої помаранчевої команди і зменшити їх медійний вплив як опозиції. Тобто не треба розповсюджуватися, як багато Кучма зібрав у коаліцію і хто там друзі у нашої України в Раді серед фракції президента. І так робилося майже по кожному питанню. Було зазначено, що говорити можна, а що ні. Зараз доволі важко уявити, як це можливо контролювати абсолютну більшість медіапростору, лише розсилаючи якісь там записки. Проте 2001 року ситуація в медіапросторі була іншою. Телеканалів було на порядок менше, а гегемонія двох найпопулярніших «Інтер» та «1+1» залежала від орендованих у держави мереж. Газети, які тоді ще були популярні, також залежали від «Укрпошти» та державних мереж продажу. Інтернет був поширений ще мало, тому отримати інший канал в зв'язку зі своїм глядачем чи читачем, якщо ти газета, просто можливості не було. Канали розповсюдження контролювалися державою, а інтернет був настільки маленький, що за межами міст про нього майже, наприклад, ніхто й не чув. Значна частина представників журналістського цеху була вихована в радянській пресі, де вказівки згори були нормою. Уявлення про демократичні стандарти професії ще не були достатньо поширені. Там, де лояльним до влади менеджерам не вдавалося добитися покори журналістів, вони застосовували маніпуляції та підкуп.
погрожуючи власникам каналу, як я вже зазначив, проблемами з їх бізнесом, наприклад. Пізніше у 10-х вже роках Медведчук буде намагатися спростувати, що з його адміністрації розсилалися такі темніки, але російські політтехнологи, наприклад, Марат Гельман та Глеб Павловський, які тоді співпрацювали з Медведчуком, підтверджували, що вони їх придумали і над ними працювали, до цього обкотавши цю практику на ЗМІ в Російській Федерації. Наприклад, Марат Гельман – це кремлівський такий кишеньковий політтехнолог, який довгі роки допомагав особисто Путіну, допоміг створити партію «Єдина Росія», та у 2004 році допомагав Януковичу перемогти, але, на щастя, це йому не вдалося. Взагалі-то про Медведчука, його працю на Кучму і при цьому працю на Кремль треба буде мені розповісти у окремому великому відео. А то всі тільки знають, що він там кум Путіна, а безліч інших цікавих фактів – ні. Але зараз продовжимо про телебачення. Ці темники та контроль влади, знову ж таки, не означають, що не було протестів серед журналістів. У 2002 році через тотальну цензуру і політичний тиск на інформаційну програму «Вікна» телеканалу СТБ, телеканал СТБ залишило ледь не половина працівників. Після того, як працівники залишили телеканал, СТБ почав брати приклад з Інтеру і транслював суто російські розважальні ток-шоу. І їх, так би мовити, нейтральність тривала навіть під час помаранчевої революції. Перед самою помаранчевою революцією ставало зрозуміло, що майбутні вибори президента – це важливий етап політичного та економічного перерозподілу влади. І тому створювалися нові впливові телеканали. Так, наприклад, у 2004 році в етері з'явився колись регіональний телеканал ТРК «Україна», який спонсорував Ахметов. Раніше віщання було тільки на Луганську та Донецьку області. А коли Рінат вирішив, що потрібно входити у велику політику, підтримувати медійно і себе, і приємника Кучми, тобто свого кандидата Януковича, було вирішено, що пора зробити і собі власне велике всеукраїнське медіа. Так на світ з'явився ТРК «Україна», який до останнього прославляв щодня свого хазяїна. Також із іншого табору проводилися приблизно ті самі процедури з нарощенням медіавпливу. У 2003 році Петро Порошенко створює своє телевізійне медіа «П'ятий канал». Це перший канал в історії України, який транслює лише новини. П'ятий канал активно займався просуванням постаті самого Порошенка та помаранчевої команди, хоча і був створений ніби незалежними журналістами лише за фінансової підтримки Порошенка, який по підписаному меморандуму не міг втручатися у працю телеканалу. Але як це взагалі можливо туди не втручатися, коли в тебе такий важливий медіаресурс? Та й власні політичні інтереси в тебе присутні. Так, наприклад, з'явився запис розмови, яка відбувалася під час вже передвиборчої агітації перед виборами президента. Ющенко приїхав у Донецьк разом з Порошенком, місцеві нагнали тітушок, вішали банери, що Ющенко нацист і так далі. І ось хтось голосом схожим на Порошенко дзвонив головному редактору каналу і накричав на того, що Пороха показали замало і не показали, як він по барикадах лазить у Донецьку. Я не буду ставити в ефір. У меня нет программы «Час» с Андреем Шевченко, понятно? У меня своя информационная программа на моем канале, за которую я плачу бабки, блядь. Это я понимаю. Мрази. Федор Васильевич, это я понимаю. Я не понимаю... Какой? Меня, блядь, нет, падла не показала в Донецке. Я раком, блядь, по баррикадам лазил. Они что, охренели, что ли, блядь? І смішно, і грішно насправді. У будь-якому разі п'ятий канал набув своєї популярності під час помаранчевої революції, висвітлюючи події на Майдані. Агітували за Ющенка, розказували детально про фальсифікації на виборах та висміювали Януковича. Саме п'ятий канал, наприклад, перший покаже дивовижне відео, як Януковича затрьохсотили курячим яйцем. Декілька разів на керівництво та редакцію каналу надходили погрози та позови у суд. Бо п'ятий канал був рупором помаранчевої революції. Саме вони вели прямі трансляції та висилали своїх кореспондентів у натовп. Ті часи це взагалі-то був прорив у телеіндустрії, адже до того прямих трансляцій в етері майже не було. І п'ятий канал, якби він не замазався у постійному вихвалянні Сивочолого, зробив досить багато для національного відродження України і перемоги помаранчевої революції, що я особисто вважаю об'єктивним добром. Хоча надії на революцію та Ющенка не зовсім то справдилися. Після скандальних виборів 2004 року, фальсифікацій та приходу до влади Ющенка телеканали почали боротьбу за українського телеглядача. Саме у 2004 році виходить перший пілотний випуск 95-го кварталу.
З цього починається ера політичного гумору на українському телебаченні. Також слід згадати і про різноманітні розважальні шоу, які виходили на Новому, 1+1 і Інтертайз ТБ. У глядачів з'явився вибір, що саме вони хочуть дивитися по телевізору у розважальному контенті. Та й політичний теж формувався, ділячись все більше на клани, і за часів Ющенка, до речі, не контролювався взагалі з адміністрації президента, як було це за часів Кучми і Медведчука. Ющенко навіть намагався роздержавити багато ЗМІ. У Т1 так і залишився державним, і це, до речі, непоганий приклад того, що державне – це не ефективний власник. У Т1 був абсолютно непопулярним, і рейтинги першої кнопки були мізерні. А про якість контенту я взагалі мовчу. Так ось Ющенко хотів продовжити роздержавлювати величезну кількість ЗМІ. У 5-6 роках була розроблена медіакарта, в якій увійшло 734 комунальних періодичних видання. Проте далі програма не пішла. Інформацію зібрали, але після цього не було прийнято жодних рішень. Ринок перерозподілявся сам по собі, а конкуренція не зростала. Основні події у галузі ЗМІ в цей час стосувалися великих приватних медіахолдингів, зокрема студії 1+1 та Інтер. За Ющенка у цих каналів змінилися власники. Процес зміни власника телеканалу «Інтер» розпочався у 5-му році після смерті Ігоря Плужникова, депутата від СДПУО, на той час партії Віктора Медведчука, який володів основним пакетом акцій холдингу. Цей процес відбувався за участю провідних українських політиків і чималих російських бізнесменів і був лише частиною бізнес-домовленостей, пов'язаних із перерозподілом активів металургійних і, наприклад, феросплавних підприємств. У результаті складних і непрозорих схем канал опинився у власності Валерія Хорошковського, який за президентства Ющенка був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України, згодом головою Державної митної служби, а при Януковичеві очолив Службу безпеки України. І з Ющенко попрацював, і з Януковичем. Талановита людина цей Хорошковський. Розслідування обставин зміни власника одного із ключових телеканалів країни вимагала прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко та її фракція в парламенті. Оскільки за висновками експертизи Мін'юсту підпис попереднього власника каналу Ігоря Плужникова, який на момент підписання угоди був дуже хворий і перебував у лікарні, а згодом і взагалі помер, міг бути підроблений. Але ця вся справа не просунулася, а Ющенко, як може бути очевидним з Хорошковським, мав непоганий коннекшн, якщо той замінив Порошенка на позиції секретаря Ради національної безпеки. Таким чином можна стверджувати, що Ющенко мав якийсь вплив на один з найбільших каналів України і на один з найпопулярніших, що саме головне. Власник іншого великого приватного телеканалу, студії 1+1, також змінився. У квітні 10-го року плюси остаточно перейшли до Коломойського, який за кілька років до цього почав скуповувати частку засновників каналу Фуксмана та Роднянського. Обидві угоди і по плюсах, і по Інтеру – це результат боротьби між бізнесовими та політичними групами за владу в медіасфері. Валерій Хорошковський, як я вже зазначив, обіймав високі посади в уряді. А бізнесмен Ігор Коломойський уклав союз із тодішньою прем'єр-міністеркою Юлією Тимошенко. Разом вони користувалися своїм політичним і медійним впливом, намагаючись відібрати контроль над Нікопольським заводом феросплавів від іншого політичного бізнесового союзу на чолі з Віктором Пінчуком і Петром Порошенком, у якого теж була своя маленька медіа-імперія. А Пінчуку теж належали великі канали ICTV, СТБ та Новий, які йому вдалося зберегти. Таким чином, за президентства Ющенка, медіапростір України залишався в руках олігархів, переживши просто перерозподіл власності. Окрім того, більшість великих українських медіахолдингів були зареєстровані в офшорах, тому неможливо було довести, хто є справжнім власником конкретного каналу. Але можна було про це лише здогадуватися, аналізуючи тези у інформаційних програмах та роблячи висновки, якому фінансово-олігархічному клану якась там інформація буде вигідна. Хоча свобода слова суттєво покращилася, канали не душили темниками та не погрожували власникам, проте з'явилася нова проблема. Це замовна журналістика, яку в Україні стали називати джинсою. Журналісти, редактори і цілі ЗМІ активно практикували отримання грошей за публікацію замовних матеріалів. Цю тенденцію підживлювали дві передвиборчі кампанії, під час яких політики платили журналістам за своє просування в прихованій рекламі. Вибори – це завжди час великого заробітку для журналістів, медіа та різних там політтехнологів. І чим виборів більше, тим а вже ж краще. Ну і про олігархічні війни та чвари помаранчевої команди не забуваємо теж. Це теж додатковий привід замовляти джинсу. Мочити конкурента
президента чи висхваляти самого себе. Після перемоги Януковича на президентських виборах можна сказати, що медіаринок і тим паче телевізійний вже сформувався, стабілізувався і не дуже відрізняється від того, що ми мали перед війною. Все було вже поділено. У Т1, а вже ж як державний канал, працював на тих можновладців, які знаходилися у керма. І це навіть не приховувалося. Тодішній віце-президент національної телерадіокомпанії говорив про те, що висвітлювати владу треба тільки в позитивному ключі. Наступний канал, який хоча і не належав державі, але підтримав Януковича, це Інтер. У 13-му році акції компанії Інтер Медіа Груп, телевізійний бізнес групи Інтер, Інтер Плюс, НТН, К1, Мега, Ентерфільм, К2, Піксель ТВ та МТВ Україна, якою володів Валерій Хорошковський, були продані компанії Дмитра Фірташа. Також була велика частка все того ж ОРТ російського, яку продали лише у 15-му році. Ну і ще з каналом Інтер пов'язують голову адміністрації президента Януковича Льовочкіна. І зрозуміло, що канал не приховував своїх політичних уподобань, критикує тільки опозицію, а регіоналів майже ніяк не чіпав. Ще одним каналом, лояльним до тодішньої влади, був ТРК «Україна» Ахметова. Хоча оглядачам з дослідженнями 11-го року зазначається, що на шоу Шустера були присутні більш-менш усі політичні табори, рівноцінно. І назвати канал повністю провладним не виходить. Інший канал у дослідженні, який значиться більш-менш нейтральним, це канал СТБ Пінчука. Хоча його ж ICTV був більш лояльний до влади. Пінчук, мабуть, розкладав яйця по різних кошиках. Але це його не вберегло, бо у березні 11-го року відкрили кримінальне провадження проти Леоніда Кучми. Пінчук був і є його зятем. Справу відкрили в контексті розслідування вбивства Гонгадзе. Звинувачування було висунуто попри те, що справу нібито то вже й закрили і знайшли навіть вбивцю Олексія Пукача. Різні коментатори висунули припущення, що це була спроба тиску на зятя Кучму, Пінчука та його медіахолдинг. Також цікаве становище у плюсів Коломойського. Активних політичних шоу, як, наприклад, шоу Савіка чи «Свобода слова» на ICTV, не було на плюсах. Вони обмежувалися лише новинами, які не були критичними до влади, а скоріш теж дотримувалися свого роду нейтралітету. Хоча без цензури не обійшлося. 6 травня 2010 року 15 журналістів з телеканалу 1+1 у публічній заяві описали тиск, який на них чинять. Вони розповіли, що їм заборонили висвітлювати певні теми і події, що сюжети, у яких присутня критика чинної влади з політичних міркувань, знімають з ефіру. Генеральний директор студії 1+1 Олександр Ткаченко вже ж заперечував ці звинувачення, як і власник холдингу Коломойський, який заявив, що журналістські протести зумовлені тим, що хтось втратив додатковий заробіток у зв'язку з відмовою від політичної джинси. Але, скоріш за все, це Коломойський боявся, щоб втратити і не псувати стосунки з Януковичем. А найопозиційнішим каналом, можна сказати, був п'ятий канал. На ньому надавали слово як і владі, так і опозиції. А ось коментатори, представники каналу самого, ведучі, були достатньо критичними до влади Януковича. У підсумку можна побачити, що на 10-й рік, коли президентом став Янукович, розподіл впливу та популярності каналів був такий. Інтер – найпопулярніший канал з охопленням 15-45% аудиторії. Після йде 1+1 з 11-39%, Україна майже 10%, СТБ так само, ICTV 8%, Новий 6,5%, а державний УТ1 лише 3,39%. Найпопулярніші медіа країни або напряму працювали на Януковича, або ставилися до його влади достатньо толерантно. А ну і не слід забувати, що велику частку переглядів забирали ще й російські канали. Вже у 13-му році брак свободи слова в Україні можна було порівняти з останніми роками президентства Кучми. Журналісти, які потерпали від цензури та тиску в підконтрольних олігархам або владі медіа, об'єднувалися та створювали альтернативні платформи на кшталт громадського телебачення, спільно ТВ, Еспресо ТВ та громадське радіо. Вони працювали коштом фінансування від організацій донорів, пожертвувань від громадськості, реклами та спонсорства і згодом стали важливими каналами інформації про події Революції Гідності. І навіть за умов, що уряд Януковича старанно намагався контролювати ЗМІ, він не зміг приховати події на Майдані, коли в листопаді 13-го року там спалахнули протести. Новоствореним незалежним ЗМІ, а також активістам вдалося обійти державну цензуру та здійснювати трансляцію безпосередньо з місця протестів. Завдяки цьому громадяни України та інших країн отримували інформацію про Євромайдан у режимі реального часу. А п'ятий канал став одним із головних, так би мовити, конвенційних рупорів Майдану. Журналістам погрожували, а у лютому 2014 року п'ятий канал навіть вимкнули з мережі, щоб вони не транслювали розгін протестувальників. Я пам'ятаю, що в нас вдома громадський та особливо п'ятий канал просто не вимикалися у ті дні.
Усі постійно дивилися новини. Тим паче, що умовних телеграм-каналів тоді ще з новинами не існувало. Після перемоги Революції Гідності не можна сказати, що багато чого у сфері телебачення змінилося. Особливо у питанні приналежності каналів до тих чи інших фінансово-політичних угрупувань. Але найголовніша зміна – це те, що до кінця президентського терміну Порошенка у 2019 році Україні вдалося знизити вплив російської пропаганди. А вже ж не всі заходи для досягнення цієї мети знайшли підтримку в суспільстві. Чи не найбільше критики викликало рішення обмежити трансляцію російських телеканалів в Україні. З 14 до 18 року було заборонено понад 80 російських телеканалів. Під заборону підпали також російські серіали, які популяризують органи влади держави-агресора, або створення позитивного образу працівникам там поліції, Росії чи держслужбовцям. Попри критику, можна стверджувати, що ці рішення мали позитивний вплив на український медіаринок. Хоча це і попахує порушенням свободи слова та свободи вибору людей. Але складні часи, як війна, потребують складних рішень. 5 років президентства Порошенка були парадоксальними. Попри війну у сфері ЗМІ було здійснено багато важливих реформаторських кроків. Однак, як і його попередникам, Порошенку не вдалося позбавитися олігархів їх впливу на інформаційний порядок денний. Порошенко і сам залишався дрібним гравцем у цій грі, адже після обрання на посаду президента він таки не відмовився від власності на свої медіахолдинги, зокрема на П'ятий канал, а навпаки отримав у свою орбіту ще й прямий канал. Також активно Порошенко і досі підтримує канал Еспресо, який пов'язаний з людьми з його партії. Ну а замість російського телебачення з'явилися Медведчуковські. Це був такий медіахолдинг новини, в якому були канали ZIK, 112, NewsOne, Перший Незалежний та Укрлайф. Усі ці канали були пов'язані з депутатами з ОПЗЖ або напряму з Медведчуком. Ще треба згадати телеканал Інтер, який теж розповідав про один народ і все таке інше, активно підтримуючи опозиційний блок у політичному вимірі. Ми не можемо дозволити, щоб вулиці наших городів називали іменами фашистських преступників. Незважаючи на проукраїнську медійну політику, проросійські політики нарощували собі рейтинги і готувалися к реваншу. Особливо після того, як в них зберігся медіаресурс, як Інтер, і з'явилися нові ресурси, як канали Медведчука. Но сталося для них не так, як гадалося, і замість Порошенка прийшов Зеленський, виходець з телебачення. Як людина з медіа, Зеленський та його команда приділяли дуже велику увагу ЗМІ. Однією з перших речей, яку зробив новий президент, це доручив уряду підготувати документ щодо врегулювання діяльності медіа в Україні. Передбачивши, зокрема, положення щодо вимог і стандартів новин, механізмів спростування, заборони фізичним та юридичним особам держави-агресора володіти або фінансувати медіа в Україні, запобігання розповсюдженню неправдивої викривленої інформації, а також передбачити посилення відповідальності за порушення законодавства про інформацію. По суті, малося на увазі, що держава регулюватиме питання, які зазвичай належать до сфери саморегуляції в ЗМІ і належать до сфери вибору глядачів та інституту репутації. Ця ініціатива викликала хвилю критики з боку українських правозахисників і медіаспільноти. Ну а реальними і важливими діями стали закриття каналів Медведчука через рішення РНБО. Канали ZIK, 112 та NewsOne перейшли на мовлення онлайн. Чи це напади на свободу слова, чи все ж таки нормальна практика для демократичної країни? Дискусійне питання для великого дебатного клубу. Але у суспільства питання тут скоріше викликала сама процедура накладання санкцій через РНБО. А так загалом українці або були задоволені таким кроком, або їм було просто все одно. І політичні опоненти вже ж теж побоювалися, що така практика перекинеться і на їх медіа. Наприклад, Порошенко побоювався, що через такий самий непрозорий механізм на закритому засіданні РНБО буде вирішено і про закриття його каналу прямий. Але було придумано інший механізм впливу на ТБ-канали. А вже ж їх ніхто не закривав, але за прийнятим законом про олігархів та обмеженням їх впливу на медіа, багатьом довелося позбавитися свого впливу на великі канали. Так, наприклад, Порошенко передав все той же прямий і п'ятий канал новоствореному медіахолдингу. Коломойський, наприклад, вийшов з наглядової ради плюсів, хоча свою частку він таки не продав, а йому належить 25% офіційно. Все інше по мутних схемах у офшорах. Ахметов, наприклад, вже під час війни взагалі закрив весь свій медіахолдинг і віддав ліцензії на мовлення державі. А на місці ТРК України був створений новий канал «Ми Україна». Але до нього зараз повернемось. Найбільше медіаринок та телебачення змінилося під час війни. Був створений так званий єдиний марафон.
Він об'єднав державний канал «Рада», «Суспільне мовлення» та великі комерційні канали ICTV, СТБ, «Плюси», «Інтер» та «Україна-24». Згодом його замінив канал «Новачок. Ми Україна». Канали поділили ефірний час між собою, розбивши його на слоти. Канали Порошенко, «Еспресо», «П'ятий» та «Прямий» спочатку ніби не хотіли брати участь у марафоні і створювали свою альтернативу. Але пізніше все ж таки кілька разів намагалися долучитися до марафону. І щоразу їх так туди ніхто і не прийняв. Ну, це цілком логічно, бо марафон точно концентрується не на критиці влади, а на війні. А канали опозиційних сил бачити поруч з тими, які тобі роблять теплі вани, ну, якось очевидно не хочеться. Основна задача марафону – це пропаганда військового часу, тому очікувати і високих стандартів журналістики не доводиться. Вони завжди у нас трохи хромали, а під час постійного безперервного, по суті, прямого ефіру 100% будуть якісь там помилки і заниження якості контенту, спікерів і так далі. Хоча сказати, що роботу свою марафон не робить, важко. Він здавався необхідним у перші місяці війни. Це була важливіша річ. Але чим далі, тим складніше знаходити виправдання тому, що він існує. Та й ще й має такий пропагандистський ефект не тільки у плані воєнного часу, а й у політичному. Щодо інших кнопок на пультах, то канали все того ж Порошенка, наприклад, взагалі вимкнули із національної цифрової мережі мовлення без пояснення чітких причин. А коли закрився канал Ахметова Україна і весь його медіахолдинг, на місце цього каналу у телемарафоні прийшов новий канал «Ми Україна». Його запустили колишня команда медіагрупи «Україна». З офіційною версією співвласника нового каналу стали журналісти, а головним бенефіціаром частково у 75% політолог Ігор Петренко. У Рінату Ахметова категорично заперечили причетність до цього нового каналу. В українських ж ЗМІ пропускають, що джерело фінансування та стрімкого злету каналу «Новачка» пов'язані з покровительством Офісу Президента України. Зокрема, «Українська правда» пов'язує цей новий старий канал з головою Офісу Президента Андрієм Єрмаком. Якщо це правда, то картина невтішна виходить. Як би я не ставився до каналів Порошенка, але створювати їм перепони – це обмежувати свободу слова. Просувати нові канали, які можуть бути афільовані з Офісом Президента напряму – це теж не дуже нормально. Ну і коли держава має у себе такий великий медіаресурс, як марафон, який, наскільки я розумію, не зробляє нічого, а ще й спонсорується за податки громадян, це теж не дуже адекватно, на мою думку. Як я кажу неодноразово у своїх відео, великі можливості у держави як інституції – це загроза іншим гравцям, бізнесу, звичайним людям і свободі, а вже ж теж. Очевидно, що такий ресурс використовується на користь чинної влади. Це природньо і зрозуміло, але з цим пора закінчувати, як на мене. Бо навіть коли канали належали олігархам, то все одно було більше варіантів, де брати різну інформацію. А вже ж якщо держава не тиснула по якомусь питанню на ці канали. А зараз більшість телебачення уніфіковане і однотипне, як старе радянське телебачення, де є тільки перемоги і немає зради. Тобто ми зробили таке собі коло і повернулися у якомусь сенсі до того, що було за часів Совка. Хоча, може, хтось з вас скаже, що марафон є досі дуже корисним, і без нього пересічні українці давно б вже зійшли на тотальну зраду, і ми б програли війну морально усередині країни. Можливо. У будь-якому разі запрошую вас з цією думкою у коментарі. Медіа та телебачення відіграють суттєву роль у формуванні громадської думки, контролю над владою, розкритті корупційних схем і передачі інформації громадянам. Тому і називають журналістів четвертою гілкою влади, окрім виконавчої, судової та законотворчої. Тому не може бути так, щоб були хоча б якісь натяки на контроль цієї влади з якогось одного центру, наприклад, Офісу Президента. Я розумію, що телевізійний бізнес є складним і заплутаним в багатьох країнах, включаючи Україну. Власництво телеканалів часто приховується за підставними особами або структурами, що ускладнює встановлення точного власника. Це має політичні мотиви і є частиною якихось многоходовочок. Але навіть на прикладі Штатів можна побачити, що медіа і тим паче телебачення з колосальними бюджетами не можуть існувати або без держави, або без якогось великого бізнес-гравця. І якщо вибір такий, державне чи олігархічне, то а вже ж олігархічне обираю я особисто. Хоча глядачам загалом просто треба звикати до того, що інформацію треба шукати самому, самому аналізувати, та й орієнтуватися може більш на маленькі медіа, які може створити маленький колектив журналістів і жити на гроші патронів чи завдяки рекламі, як, наприклад, відбувається у нас зараз на Ютубі і в інтернеті загалом. Але і тут треба бути обережними.
Якщо дивитися на ринок телеграм-каналів, то він зараз поділений приблизно так само, як колись поділили усі ТБ-канали, різні олігархи та політичні групи. В кожному каналі від 100 тисяч чи навіть менше можна побачити відверту джинсу чи заказуху на конкурентів. Чи, наприклад, там можна замовити пости про те, який ти чудовий благодійник, відбілюючи собі репутацію. Влада та олігархи завжди будуть намагатися маніпулювати інформацією і спробують захопити увесь інформаційний простір. Наша з вами задача протистояти цьому, критично оглядати контент і навіть мій теж. Хоча іноді ви якось перебільшуєте, але дискусія – це нормально. Головне, щоб все без образ. Я у цій справі новачок, тому вчуся на ходу і кожен раз намагаюся підвищити стандарти якості того, про що говорю. Ну а вам, якщо це подобається і хочете мене підтримати, пропоную підписатися на канал тут знизу, або навіть стати спонсором. Обов'язково переходьте ще й у мій телеграм і слідкуйте там за тим, як і коли вийде нове відео. До речі, воно буде про Авакова. Ну а поки що, до зустрічі!